Шановні друзі, нарешті ми цього дочекалися. Справжнісінький футбенка вийшла максимально зарядженою, максимально налаштованою для того, аби схожої ситуації не повторилося. І вже зараз 25 очок із можливих 27 у 9 поєдинках стане у своєму найсильнішому обліку. Зараз Давидко атакує, Підлісецький, потрібно було пробувати. Я думаю, Підлісецькому все-таки загалом. У попередньому турі, якщо не помиляюся, хлопці із Perfection зараз атакує, але з результатом 3-0 була здобута перемога. Дудар зараз блокує, Дудар! Який геніальний м'яч зараз забиває Олександр. Малецький, пас на Смагу. Смага розвертається, пробиває, там не при... Повертається до нас. Ногу вдало підставити та свій бомбардирський лік збільшити. Зараз атака команди Авенга і Дуда. Але м'яч все-таки у Моночкова. Сорочич пробиває, Підлісецький. 1-1. Рахунок у матчі робить одразу. Моночкові компанія, Моночко сам просувається вперед, пас на фланг, Сорочич, Сорочич прибирає кілька опонентів, Моночко відпустить. Подивіться, що витворяє зараз команда Овенка, що витворяє, зокрема, Микола Малецький. 2-1. Давидко перекочують м'яча. Свист, простріл! Про команди. Давидко на фланг. Свист, свист, передача! Знову! Дякуємо за те, що переглянули разом із нами це божевільне, просто супер протистояння. Дякуємо за те, що були разом із нами протягом усього ігрового дня Мастера Ті-Ліги 11-го за лік.